розпочинати наше богослужіння перед лицем нашого Господа Ісуса Христа, ми будемо звершувати молитву. Я читаю один текст Божого Слова, 24 Псалом, 4 вірш. «Укажи мені, Господі, путі Твої, і научи мене стезям Твоїм». Божий чоловік Давид одного разу казав переживання свого серця. «Возрадувався я, коли мені сказали, пойдемо в дом Господень». Тобто, коли його запросили або запропонували Давиду йти в Божий дім, його серце наповнилось радістю. І сьогодні ми також перед Божим лицем прийшли в дім Божий, браті і сестри, і ми прийшли та кажемо, щоб прославити Господа, благословляти Його і чекати Божого благословіння. І це нормально і правильно. Ми повинні славити Бога. Так Біблія каже, щоб ми Його благословляли вічного і святого. Але разом з тим, я хотів би, щоб сьогодні наші серця і наша увага була направлена на Господа, і ми могли сказати, як Господь, укажи мені, Господі, путі Твої, і научи мене стезям Твоїм. Хай Господь сьогодні навчає нас, хай сьогодні наше серце буде відкрите для Бога і для Божого Слова, для Святого Духа, щоб Божа благодать і Божа сила наповняла нас. Давайте ми піднімемося на наші ноги, помолимося і попросимо Божого благословіння. Ми дякуємо Бога, що Він сьогодні з нами. Алілуя тобі, святий Бог, що ти вічний, що ти святий, що ти не міняєшся. Ти вчора, сьогодні і повіки той самий, Господь, слава, слава, слава. Алілуя тобі, вічний і живий, вічний і благословенний, премудрий Бог. Алілуя, алілуя. Ти творець неба і землі, алілуя тобі. Ми вдячні тобі за велику і безмірну твою любов. Ми вдячні тобі за пролиту святу кров, Ісус. Ми вдячні тобі, Ісус, за твоє славне воскресіння. Отець, ти воскресив Ісуса Христа з мертвих. Слава тобі, святий Бог. Ти записав наші імена в книгу вічного життя. Боже, слава тобі. І ми радіємо цим, бо ти так казав, радійте, Господь. Ми радіємо, що ми спасенні тобою. І наше бажання, ми хочемо тримати з тебе і твого слова. Ми хочемо тебе благословляти і величати. Ми сьогодні славословимо. Ми славословимо, ми поклоняємось тобі. Вічний і святий Бог. Вічний і святий Цар. Алілуя тобі. Алілуя тобі, Господь. Благослови нас всіх благодаттю твоєю, словом тим і святим духом. Ми, Господи, поклоняємось тобі, величаємо тебе. Навчай нас, Господь, вразумляй нас. Благослови це зібрання, хай воно буде для Твоєї слави, хай це служіння буде для Тебе, для Твоєї слави і хвали. Спів благослови, Господь, проповідь слова Твого благослови, молитви почуй на цьому місці, хай Твоє благословіння і благодать буде з нами. Ми Тобі вклоняємося і Тебе величаємо, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу, брати і сестри. Зараз ми будемо загальним співом співати пісню «Я прийду вже скоро за Тобою і візьму Тебе я в небеса». Співайте разом з нами. Вже скоро за тобою, і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, дивна голубонько моя. Шумні води не звесять любові, ріки світу не знають її. Купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на кресті. Шумні води не звесять любові, ріки світу не залюті. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на кресті. Скоро сурми голос залунає, всі почують на звичайний крик. Суд ряде над грішною землею,
Слава будь у кожну мить. Шумні води не згасять любові, крики світу не залюбіть. Я купив тебе ціною крові, муках і стражданнях на Христі. Шумні води не згасять любові, крики світу не залюбіть. Я купив тебе ціною крові, муках і стражданнях на Христі. День весілля скоро наступає, небі приготовлене тобі. Там Єрусалим тебе чекає, будь то смерті вірна мені. Шумні води не згасять любові, крики світу не залюбіть. Я купив тебе ціною крові, муках і стражданнях на Христі. Шумні води не згасять любові, крики світу не залюбіть. Я купив тебе ціною крові, муках і стражданнях на Христі. Слава Богу, дорога церква! Приємно бути сьогодні на цьому місці. Неприємно, тому що я буду про себе щось розказувати чи рекламувати себе. Приємно це, що ми знаємо, коли ми знаходимося на цьому місці, не буде вриватися влада в ці двері, не буде арештувати сьогодні пастирів чи діаконів. Приємно це, що ми можемо сьогодні в свободі прославити нашого Бога Ісуса Христа. Друзі, це є найкращий час в нашій житті приходити в свободі і прославляти ім'я Боже, приходити разом з нашими близькими, рідними, друзями, щоб ім'я Господнє в цей вечір було прославлене через наші уста, через нашу життя, через похвалу нашу до Бога. Слава Богу за це! Зараз особливий час для багатьох людей, які люблять трудитися, садити щось. Зараз час урожаю. Знаєте, воно більше якось практикувалося на Україні, і люди, вони усилля багато зложили для цього, щоб зібрати цей урожай. І знаєте, Бог нам дав недавно новий дім, і ми з дружиною разом теж постаралися, щоб щось посадити. І я замітив щось дуже особливе. Знаєте, коли ми привозили ці доски, щоб строїти цей город, коли приїжджав трак, землі висипав, то сусіди всі уважно на мене дивилися, що ж там робиться. От щось ці молоді люди там творять. Вони не могли бачити взаді там, що я роблю. І прийшов час, і ми цей урожай, можна сказати, ми його зараз збираємо. Знаєте, і от мої ці сусіди, і вони питаються, вони кажуть, як там в тебе ферма? Що там в тебе взаді росте? І знаєте, воно дало можливість мені просто мати общення з моїми новими сусідами. Часом, коли збереш урожай, приносиш для них, кажеш, вкушайте ці плоди. Це американці кажуть, органік, воно дуже вкусно. І знаєте, і в нас почалися будуватися отношення з нашими сусідами іменно таким путем. Воно для мене так трошки інтересно, за те, що я не люблю це садить, воно мені може не так сильно виходить, але моя дружина, вона багато зусиль для цього приложила,
і тьоща, і мама, і тато, і вони зробили все як найкраще. І знаєте, коли приходять ці плоди, і я, і мої діти, ми йдемо, і ми їх рвемо, ми просто вкушаємо, воно приносить насолоду. І я собі думаю, наскільки більше Господь буде довольний нами, коли Він буде знати, що за нашу життя ми принесли хороший плід. І не раз, не один сезон, не один рік ми просто приносили ці плоди. І там, може, буде нас друзі окружати, вокруг нас, і вони кажуть, ми разом розділяли ці плоди. Ми могли разом вкушати. Друзі, ціль нашої житті на цьому світі – це сповнити волю Господа нашого Ісуса Христа. Коли ми сповняємо Божу волю, ми просто від нас йдуть плоди. Тема моєї проповіді сьогодні – «Строїти отношення». Знаєте, це така тема, вона дуже широка, її можна дуже багато що говорити на семінарах, на різних семінарах. Там, де збираються бізнесмени, там, де збираються сімейні люди. Це тема, яка можна говорити в церкві, як строїти отношення між членами церкви. Ну, вона особливо коснулася мене. Може, з цих останніх пару місяців вона особливо коснулася мене в моєму житті. Я просто хотів би коротенько поділитися, що Господь положив на моє серце. Коли ми читаємо Буття, 3 глава, 8 по 10 вірш. «І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам від нього, і жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь до Адама, і до нього сказав, де ти? А той відповів, почув я твій голос у раю, і злякався, бо нагий я, і сховався». Ми бачимо з самого початку создання цього світу, создання чоловіка, Господь, Він бажав мати отношення з Адамом. Господь, Він бажав мати отношення з своїм творенням. І навіть коли Адам согрішив, Біблія нам каже, що Господь, Він шукав його. Бог, Він до нього взивав. Можете сказати, Господь, Він все ж досконало знає. Він знає іменно, що Адам зробив. Але Божий голос, Він прозвучав до Адама. Де ти? І так, як багатьох із нас, коли ми падаємо в гріх, ми починаємо ховатися. Адам, він заховався. Він не знав, що з ним буде. Може, ви це замітили в вашій сім'ї, коли дитина ваша зробила якусь шкоду. Дуже часто вони втікають і ховаються десь. І буває дуже тихо в домі. І тоді можеш просто підозрювати, що вона зробила. Знаєте, але Бог, Він люблячий, Господь. Він шукав Адама для того, щоб він бажав мати отношення з ним. Він шукав Адама із-за того, що він любив його, що він його створив. І, друзі, дуже часто диявол, він нам посилає мислі, він каже, ти впав, ти згрішив, тобі треба втікати від общества, від церкви, від людей, які окружають тебе, чим подальше їх ховатися. Із-за того, що Господь, він буде сильно карати тебе. Да, це правда. За кожен гріх должна бути покара. Але Господь, Він продовжує шукати тебе. Він продовжує бажати желання, нього желання є, щоб мати з тобою отношення. І з самого початку ми бачимо, Господь, Він стремився для цього, щоб мати цю зв'язь, мати цей контакт з чоловіком. І коли гріх розділив чоловіка від Бога, що Господь робить? Він посилає Сина свого Ісуса Христа. Ісус Христос приходить, щоб знову цей зв'яз наладить. Щоб знову було отношення з Богом. Ми сьогодні бачимо, люди, які бажають мати общення, вони створюють різні клуби. Знаєте, вони збирають людей іменно такого мнення, як вони. Чи це може по спорту, чи це може другі сфери, як бізнес. І вони стараються разом друг друга підбадьорувати, ділитися інформацією,
цей час, який вони проводять, вони кажуть, це для нас дуже приятний час. І люди, вони шукають общення. Коли нема общення, ми замічаємо, що воно приносить біль для серця. Мені не часто Господь дає посіщати дом престарілих, або там, де старші люди, ще коли моя бабушка була жива. Я часто приходив туди, і знаєте, від часу до часу приходить якась бабушка або дідушка і починає з тобою общатися, ти їх не знаєш. Вона тобі починає розказувати багато що. Вона каже, в мене був внук, чи в мене був син. Вони приходили, вони мене посіщали. Ну, вони уставили мене. Щось случилося в цій людини. І вони потеряли отношення, може, для тих, які були дуже близько для них. Друзі, Господь нам дав цю жизнь, щоб ми строїли отношення. І не тільки строїли отношення з Богом, а строїли отношення друг з другом. Щоб ми не тільки строїли отношення в церкві, але й поза церквою. Господь нам дає можливість. Ми кожен день зустрічаємося з людьми, які ми не знаємо. І в нас є два вибори. Чи дати знаки, що ми хочемо строїти отношення, чи просто одвернути голову і пройти мімо. Дуже часто Господь посилає людей в нашу життя, що ми їм проповідували, але не завжди приходиться проповідувати їм словами. Багато з моїх сусідів, вони є невіруючі, я знаю це. І часто вони бачать, коли ми разом з нашою сім'єю виїжджаємо на собрання в неділю в церкву, і це все дуже прекрасно виглядає в їхніх очах. Знаєте, ми сідаємо в машину, ми дуже гарно одіті, ми можемо улибнутися, помахати їм. Але вони також бачать, що ми робимо і в понеділок, і в середу, і в п'ятницю. І може, коли отношення з дружиною чи з дітьми є нарушені, як ми поступаємо? Дуже часто в нашій житті ми можемо вибрати моменти, де ми можемо дуже гарно виглядіти, де ми можемо дуже гарно поступити чи виступити. Але коли ми знаємо, що в нас є отношення з Богом, коли ми знаємо, що Він бачить нашу життя кожен день, кожну минуту, то починає щось робитися в нашій житті. Ми починаємо мінятися. І коли двері закриваються нашого дому, ми починаємо наладувати наші отношення. Отношення, вони не налажуються за один день. Ти не можеш просто щось сказати і мати дуже гарні отношення. Ми всі знаємо, що дуже багато сили треба приложити для того. Починаючи, коли ми діти, як ми працювали над тим, щоб мати друзів. І коли я юнак, чи молода дівчина, як вона працює над цим, щоб мати отношення з молодим хлопцем. І ми починаємо відкриватися друг другу. Господь, Він починає щось робити в нашому серці. Господь, Він бажає того самого отношення, так як ми відкриваємося для наших друзів, так як ми відкриваємося для нашої сім'ї. Господь хоче мати того отношення з нами. Друзі, дуже часто ми ховаємося від Бога. Із-за того, що ми наробили в нашому домі, може, із-за того, що ми наробили в церкві чи в нашому бізнесі. Но Господь, Він сьогодні взиває до нас. Він каже, я бажаю мати отношення з тобою. Зроби все з своєї сторони, щоб наладити це отношення. Дуже важливо, щоб в нашому отношенні була любов. Ісус говорить, Матфія, 22 глава, 36 вірш. Матфія, 22 глава, 36 вірш. Учителю, котра заповідь найбільша в законі. Він же промовив йому, люби Господа, Бога свого, всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найкраща заповідь, а друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. Любов,
вона нас зв'язує. Коли ми маємо друзів, коли ми маємо хороші відносини, ми любимо проводити час з нашими друзями. Господь, Він їх нам дарує в нашу життя для того, щоб наші відносини вони розросталися. І знаєте, приходять трудні моменти, може в нашій житті чи в них, ми можемо друг друга підтримати. Ми вже це робимо нашими відносинами з нашою дружиною, чи з нашим чоловіком, з нашими дітьми в трудних моментах. Ми кажемо, ми будемо разом з цієї ситуації виходити. Із-за того, що ми будуємо правильні відносини. Дорогі друзі, відносини, які є в любві, вони починають возростати в нас, в нашій сім'ї. Чоловік, який любить свою дружину, він просто хоче більше возростати в відносині. Не тільки говорити її слова, а показувати ділами. Тато, який любить своїх дітей, він не тільки каже словами, але він також робить це ділами. Ісус каже, це найбільша заповідь, щоб не тільки любити себе, а й ближнього свого. Ми не можемо сказати, що ми любимо Бога, і сьогодні не приходити на територію цієї церкви із-за того, що ми когось не можемо терпіти. Це є реальний фактор. Сьогодні багато людей уходить з церкви. Сьогодні багато людей в обіді, і диявол, він просто використовує цю стратегію. Він каже, там же тобі нема що робити, там тебе ніхто не чекає, там тебе вже не один ранив і обідив. Ну Ісус каже, якщо ти будеш любити ближнього свого, як самого себе, ти будеш сміло заходити в цей дім молитви із-за того, що ти знаєш, яка велика любов була дана для тебе, через Ісуса Христа. Це ніколи не можна буде зрівнити. І коли наша любов є реальна, тоді ми можемо строїти праві відношення. Ми тоді починаємо понімати, що ми призвані для того, щоб служити другим. Любов, вона йде вище цього всього, вище наших емоцій, вище наших понять. Коли любов Божа приходить до нас і в нашу сім'ю, вона наладжує наші відношення не тільки з дружиною, з чоловіком, з дітьми, але також з нашим Богом, з Ісусом Христом. Пару років тому назад Господь нам дав прекрасний час з сім'єю поїхати по побережжю, починаючи від Вашингтона, Орегон і Каліфорнію. Тут є такий гайвей 101-й. Хто, може, знає, може, ці тракісти, може, трошки знають про нього, або люди, які путешествували. Це дуже прекрасна дорога, де ти можеш їхати по берегу океана. Просто наслаждатися природою, яку Господь нам дав. Дуже красиві міста є. І ми разом з нашою сім'єю, ще моєї дружини, сестра підсоєдналася, і ми зробили цю поїздку. Ми їхали в Сан-Дієго посітити там наших друзів. І там в Каліфорнії є одне місце, може хтось там був, де дуже високі дерева ростуть. Масивні дерева такі. Вони називаються Redwoods, це красні дерева, або це місце, де вони ростуть, називається Avenue of the Giants. Це дорога гігантів, вони кажуть. Ці дерева, вони самі більші в цьому світі. Деякі з них по 300 фіт висоти. І так, як учені кажуть, по 2500 років їм є. Це просто, хто це не бачив, я вам бажаю поїхати. Воно не сильно далеко. І коли ми заїхали в це місце, я, мабуть, ще такого ніколи в своїй житті не бачив. Настільки великі були ці дерева. Навіть коли дивишся вверх, ти не можеш побачити вершину цього дерева. І ми провели там деякий час. Навіть дерева, які дуже великі, там вони зробили такий проїзд, що ти можеш машиною навіть проїхати через цей стовбур цього дерева. І деякі з них вже попадали, і люди фотографувалися. Це для них було щось таке, знаєте, інтересне. І інтересно, коли ми взнали більше інформацію, здається, дерево таке високе, воно має бути дуже глибоким корінь.
Наверно, вони йдуть майли і майли в землю там, щоб просто укріпити це дерево, щоб коли приходить буря, коли приходить шторм і вітри, щоб воно не впало. Але учені кажуть, інформація говорить, що в них корені дуже мелко. Вони не йдуть глибоко. І можна було удивитися, як так, такий ліс, стики цих великих дерев, як вони тримаються, що держить їх. І що було інтересно, що ці дерева коренями переплітаються один з одним. На стики вони вже переплелися за всі ці года, що це виходить як одна масивна стіна. Друзі, коли ми наші отношення наладжуємо правильно, Господь, Він починає об'єднати нас. Що би не прийшло в нашій житті, який би не був би шторм, хто би нас би не хотів похитити, коли ми об'єднані в місті, коли ми разом об'єднаємося в молитві, Господь, Він береже нас. Здається, дуже інтересний такий факт. Але це самі більші дерева в цьому світі. І вони ще до сьогоднішнього дня стоять там. Ви можете побачити їх. Господь нам дає можливість і дає час об'єднати наше отношення. І сила приходить в отношенні через Ісуса Христа. Знаєте, коли ми маємо хороше отношення з Ісусом Христом, нам не треба сьогодні доказувати людям, що ми любимо нашого сусіда. Коли в нас є правильне отношення з Ісусом Христом, чоловік сьогодні не мусить доказувати, що він любить свою дружину, що він її не оставить, що він не оставить своїх діточок. Коли ми маємо правильне отношення з Ісусом Христом, ми поступаємо правильно на роботі з людьми, які працюють на нас, люди, які окружають нас в коледжі. Друзі, якщо ми можемо побачити, як Господь старався всіма силами об'єднати нас і приблизити до себе. І коли ми маємо Ісуса Христа, і Він відражається реально в нашій житті, скільки багато проблем сьогодні Господь рішає. Коли ми йому в тайній нашій комнаті відкриваємо серце, і ми йому кажемо, що болить, Господь ісцеляє. Так само, як ми робимо це для нашого друга. Отношення нам дають силу. Силу двігатися. Ми знаємо, що холодильник, він не має сили, якщо його не включити, який він би не був красивий. Він не збереже нашу піщу. Ми можемо поставити туди саме найкраще. Ми можемо зробити все, але коли ми не включимо його в силу, він не зможе робити свою роботу. Біблія говорить в Дії святих апостолів, 1:8. Но ви приймете силу, коли сійде на вас Дух Святий. Друзі, дуже часто ми думаємо, ця сила приходить тільки на великих евангелізаціях. Ця сила може тільки для пастора, чи для діакона, чи для евангеліста, чи для якогось хорошого спікера. Господь нам дав силу, щоб ми були свідетелями. І дуже часто ми не використовуємо цю силу, ми ховаємося від наших сусідів, ми ховаємося від нашої сім'ї, ми ховаємося від тих людей, які роблять разом з нами. А Господь каже, коли приймеш силу, ти будеш свідком. Дорогі друже, який свідок сьогодні являюся я і ти в нашій церкві, в нашому домі? Може, вже давно, коли ти не був підключений до цієї сили, сьогодні є можливість. Ти знаходишся на правильному місці. Господь хоче, щоб ми свідчили. Отношення, вони нам дають право ісполняти волю Божу. Знаєте, коли підходить час шлюбу і стоїть жених і невеста, вони багато що обіцяють друг другу. Сьогодні воно так дуже красиво зроблено,
Вони пишуть його ще наперед, щоб щось не забутись. І вони дуже красиві, прекрасні слова говорять. Сьогодні нам не треба писати список, що Господь хоче зробити для нас. Сьогодні є книга, яка описує все. Друзі, просто всього, що треба, це відкрити цю святу Біблію і читати, що Господь обіцяє для нас. Ви побачите, наскільки прекрасно Господь приготовив для нас. Наскільки прекрасно Він обіцяє для нас, для тих, які служать Йому вірно, які мають правильне отношення. Ми сьогодні стараємося своїми силами на максимум зробити все, щоб їсти правильно, їсти правильну їжу, щоб мати хороший ексерсайз. Хто може стремитися до того, щоб більше не вистачає часу спати? Знаєте, ті, що особливо роблять ночі. Ми стараємося себе зробити кращим. І ми стільки зусилля приложуємо, що дуже часто воно руйнує наші відносини. І ми не знаємо тоді ціль, для чого ми це все робимо. Ісус говорить в Откровенні, 3 глава, 20 вірш. Ісус каже: «От стою у двері і стучу. І хто відкроє мені, войду і буду вечеряти з ним, і Он со мною». Не тільки Господь хоче вечеряти з нами, але Він хоче, щоб ми говорили до Нього також. Він бажає мати отношення з нами. І знаєте, може сьогодні хтось вже ходить в церкву багато років. Він каже: вже пройшло дуже багато часу, коли я не чув цей стук в моєму серці. Я чувствую, як Господь, Він оставив мене. Може сьогодні біль в душі, бо хтось не уділив часу тобі. Хтось, може, не дав тобі внимання правильного. Може, обійшли тебе мимо. Но Ісус говорить через Слово Своє, живе, що я стою і стукаю в серце твоє сьогодні. Я тебе не оставив. Моє отношення, яке я бажаю мати з тобою, є вище любої людини на цьому світі. Любого клуба, любого гурта людей. І коли відкриєш двері свої, Господь каже: я війду, і ти будеш вечеряти зі мною. Якщо ми віримо в це, давайте скажемо: слава Богу. Був час в моїй житті, коли я відкрив двері мого серця і сказав: Господь, я бажаю мати отношення з тобою. Отношення, яке принесе мені спасіння. Отношення, яке дасть мені, щоб моє ім'я було записане в книгі житті. Цього отношення я бажаю сьогодні для кожного з вас. Діявол, він старається всіма силами в останні дні людей забаламутить. Каже: ти маєш так виглядати, твоя фотографія має бути така, твоя сім'я має бути отак виглядати, ти можеш все це виставити на Інстаграм, на Фейсбук, ти можеш бути прекрасний для цього світу, але біль є в душі твоїй, бо ти знаєш, що не так воно за дверями твого дому. Ісус каже: я стукаю сьогодні в твоє серце. Чи відкриєш ти двері мені? І ми зможемо наладити отношення ті, які Господь бажає. Господь бажає найкраще для нас. І Він сьогодні все написав в книгі твоїй, своїй. Дорогі друзі, все, що нам треба зробити, відкрити страниці цієї книги. І ви побачите благословіння вашій сім'ї. Ви побачите ісцілення, ви почувствуєте любов. Може, спочатку не буде цих друзів, які мають окружати вас, але ви почувствуєте присутствие Духа Святого там, де ви є, в тому місці. Господь, Він ніколи нас не оставив. І не треба сьогодні попадати в сіті диявола, бо обіда, вона нам не розрішає приходити в церкву або в общество. Вона нас ізолює, каже: тебе там ніхто не чекає. А Ісус каже: я стукаю в двері твої.
Якщо відкриєш, я війду. Якщо відкриєш, все наладиться. Якщо відкриєш, прийде ісцілення. Якщо відкриєш, відбудую твою сім'ю. Амінь. Галілуя, слава Богу. І в цій молитві сьогодні я хотів би разом з вами скликнути до Бога: Господь, дай мені бути цим свідком, який я обіщав, коли я прийму силу Твою. Господь, Ти був вірний і дав мені Духа Святого. Но сьогодні я сили не відчуваю. Боже, дай мені ревність сьогодні бути свідчити для моїх сусідів. Дай мені ревність сьогодні сказати для своєї сім'ї, для своєї дружини, що я впав. І я каюся. Господь, об'єднай нас, як ці дерева, що коли приходять шторми і коли починає все нас кидати, ми знаємо, що надія є на Тебе. Як цар Давид каже: піднімаю гори, піднімаю очі я до гір, оттуда приходить помощ моя. Давайте разом склонимося на коліна в цій молитві, подякуємо Богу за цей прекрасний час, який ми маємо. Алілуя. Ава, Отче, Фарама, Рамана Глайсен, Алілуя. Алілуя, Кірба, Рамана Глайна, Рамана Чадус, Ава, Отче, слава, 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 слава Тебе, Господь, Алілуя, Дух Святий, Алілуя. Алілуя, Рабіда, Креміна Глайсен, Ава, Отче, Господь, ми сьогодні взиваємо до Тебе, Ісус. Я знаю, що Ти стукаєш багатьох сердець сьогодні на цьому місці. Роман Туребі Деглайден, алілуя. Ава, Отче, Ти бажаєш, Господь Боже, війти вечеря з нами, алілуя. Ребі Декромі Деглайден, алілуя. Арбідос Кромі Деглайден, Господь. Скільки сьогодні розбитих сімей, Ава, Отче, Господь Боже. Но в Тобі є сила, Господь Боже, все, що розрушив диявол, Господь, поставити на місце, алілуя, ребіда, кромі наглайден, Ісус. Ава, Отче, стерти всякою слізу, арбідо, рама наглайден, Ава, Отче, сила Духа Святого, дай свободу, рама, тус, кромі наглайден, алілуя. Благослови церков свою, Ісус, наповни силою Духа Святого, Ава, Отче, щоб ми могли сьогодні свідчити для цього світу, алілуя. Скільки багато праці сьогодні ще не звершено, Ісус, але Ти призвав нас, щоб Євангелія була розпространена, Господь, через силу Духа Святого, через нашу життя, Ісус, алілуя. Кірба, рама, наглайден, Ава, Отче, Дух Святий, наповни нас, Господь Боже, дай нам смілості і дерзновення, Ісус, сказати: Бог живой, алілуя, арбідо Рамана Глайден, алілуя, алілуя, Господь Боже, сьогодні як ніколи, цей світ гине в гріхах, Ісус. Але Ти нас дав, Господь Боже, все найкраще, Господь. Ти обіцяв для нас все найкраще, Ісус. Щоб сила Твоя владила нас, Господь Боже, Ава, Отче. І в смілості, Господь Боже, ми казали: Господь жив, алілуя. Кров Твоя святая омиває від всякого гріха, алілуя. Кров Твоя святая дає ісцеління для душі і серця Твоєго, алілуя. Армана, Рамана, Глойден, Крамі, Деглайден, алілуя. Ісцілі народ Твой, алілуя. Алілуя, Роман, тут скроби Деглайден, дай єдинство, дай свободу для сердец, Ава, Отче, хай Твоє ім'я прославлене, Господь, буде в сім'ях наших, Ісус, Роман, тут скроби Деглайден, хай Дух Святий владіє в наших серцях, Ісус, Ава, Отче, наповни нас, Господь Боже, наші уста, Ісус, роби Декроми Деглайден, алілуя. Алілуя, Дух Святой, алілуя, Реміна, Кроміна, Глайден, Ава, Отче, Ребін, Тус, Кробі, Деглайден, Рабада, Чадос, алілуя, алілуя, наповни це місце, Роман, Тус, Кробі, Деглайден, Ісус, Ти чуєш молитву народа, Ребіде, Кроміна, Глайден, Ава, Отче, як много вже, Господь Боже, потеряли силу, Ісус, Ребіде, Кроміна, Глайден, Дух Святой, наповни, Ісус, Ребіде, Кроміна, Чадос, Ава, Отче, Господь Боже, как много уже опустили руки, Иисус. Ава, Отче, підніми віру, Ісус. Ава, Отче, благослови, Господь Боже, нашу церковь, Ісус. Благослови, Господь Боже, наші сім'ї, Господь Боже. Дай нам дерзновення, Господь Боже, і силу, Господь.
щоб нести Євангелію Твою, Господь Боже, для народу, який не знає Тебе, Господь. Дай нам наладити отношення в нашому домі, Господь Боже. Дай нам наладити отношення в нашій церкві, Ісус, з нашою дружиною, Господь, з нашими дітьми, Господь Боже. Об'єднай нас, Господь. Ісус, используй нас для слави Твоєї. Хай Твоє ім'я буде прославлене в кожному серці. Бо Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Следующая загальная песня будет «Благословен тот дом». Все разом спеваем, будь ласка. Благословен тот дом, где в каждом чистом сердце Слово Святое Господа живет. Нет власти тьмы и страха смерти, и сам Господь тот дом хозяина моем. Благословен, благословен тот дом. Благословен, благословен, благословен тот дом. Благословен тот дом, где в тихий час молитвы Духом Святым Господь касается сердец. Где радости, счастья, любви в избытке и благодать излил небесный наш Отец. Благословен, благословен, благословен тот дом. Благословен, благословен, благословен тот дом. Благословен тот дом, где старость уважаю, где веру свято берегу из рода в род. Славя Творца и Библию читаю, и возрастаю в мудрости из года в год. Благословен, благословен тот дом. Благословен, благословен, благословен тот дом. Благословен. Слава Богу! Слава Богу! Брати і сестри, дуже радий за
цю привілегію, можливість ділитися словом Божим. І сьогодні ми чули дуже хороше слово за відношення, дуже прекрасне слово за відношення. Взагалі все в житті нашому все в відношенні. Знаєте, я зараз працюю там на роботі, і деякі люди кажуть, ну це не приймай це особисто, це просто бізнес. І я обично таким людям кажу, такого не буває, просто бізнес. Все воно сходиться в відношення. І насправді в житті, нашому житті людини все сходиться в відношенні, і слово було дуже правильне. Даби Бог, щоб ми мали хороше відношення з Богом і хороше відношення так само з друг з другом. Біблія каже, ищіть міра, тобто, щоб ми шукали миру, тобто те, що нас збудовує, те, що нас зґрунтовує, тоді, коли ми можемо бути разом. Літом ми також були на Україні, я буквально пару слів хочу сказати, мали такий табір для батьків, які усиновили дітей. І так вийшло, що ми запрошували цих батьків, це були батьки, які усиновили троє або більше дітей, і сталося так, що ми не перевіряли, чи це будуть віруючі, невіруючі, ми якось так думали, що це, мабуть, всі віруючі будуть. Приїхало, було десь більше 50 пар, і мабуть, 7 пар із них були невіруючі взагалі. Вони приїхали невіруючі, які не знають Бога. І одна пара приїхала, які перед поїздкою, вони так між собою сильно посварились, що вони хотіли розводитись. І вони рішили подати документи на розвод, і там дають якийсь там місяць, чи скільки там, щоб вони там подумали і так далі. Але вони думають, ну, ще останній шанс, а вдруг. Тому що почули, що це буде такий табір. І приїхали туди, і під час цього ми проповідували, говорили Слово Боже. Дві пари покаялись, які повністю невіруючі були. І ця пара, яка хотіла розводитись, вони рішили, що ні, вони будуть жити до кінця. І вони попросили прощення там друг друга і так далі. І попросили, чи можуть їх знову, якби по-новому благословити. І так і робилося. За що? Слава Ісусу Христу! Знаєте, Бог зробив таке чудо, то ми раді. Я вірю, що це була Божа благодать над цим. Сьогодні ми читаємо Матфія, 4 розділ, 18 вірш і нижче. Буквально два вірша. Це новий переклад, російський новий переклад в мене такий. Матфія 4, 18. Написано так. «Проходя вдоль Галілейського моря, Ісус увидел двух братьев, Симона по призванию Петр и его брата Андрея. Они были рыбаками и забрасывали в море сеть. «Идите за мной, — говорит им Иисус, — я сделаю вас ловцами людей». Хотів би поговорити трошечки за рибалку. Сталося так, що декілька років назад, коли я ще жив на Україні, я приїжджав сюди в гості, ну, як ви знаєте, раз в рік, як мінімум. І я приїжджав в Каліфорнію так само. І там у мене в Каліфорнії багато є друзів, і вони той час їхали на рибалку в Сан-Дієго. І вони кажуть, приїхали разом. Ну, я перший раз, ну, мабуть, один-єдинний раз на таку рибалку їздив. І поїхав з ними на рибалку. І я навчився декілька речей. Це чотири речі, які я взяв для себе, чотири уроки, з якими хочу з вами також поділитись. І перший урок, що нам потрібно слідувати. Тобто для того, щоб бути рибаком, то перш за все потрібно поїхати на рибалку, тобто потрібно захотіти, потрібно прийти, так само, як тут Біблія говорить, що вони зустрілися з Ісусом, тобто вони захотіли йти за Ісусом. Ісус каже, йдіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. І вони пішли за Ісусом. І таким чином вони стали якраз людьми, які ловлять людей. І це, правда така. І друга, найінтересна така річ, яку я побачив, написано, що, що я зрозумів, що риба сама в лодку не запригує. Тобто, коли ми були, ніяк одна рибина сама в лодку не запригнула, а треба було її ловити.
потрібно її були ловити, цю рибу. І написано Іоанна 16 розділ, вірніше 15 розділ і 16 вірш. Дуже цікаво, в цьому перекладі говориться, це такий російський переклад, написано так. «Ето не ви ізбрали мене, ето я вас ізбрав і предназначил вам, в мир іти і плод приносить, непроходящий плод, чтобы все, о чем вы Отца не попросите, призвав мое имя, Он дал вам». Написано, «Я предназначил вам в мир идти». Оказывается, для того, чтобы ловить рыбу, або запрошувати людей в церкву до Бога, нам потрібно йти до цих людей. Дуже часто, особливо в таких якби церквах більш традиційних, ми собі думаємо, що от люди прийдуть, яким чином вони, можливо, узнають і прийдуть невіруючі і будуть каятися. Але вони, ну, щось не приходять, ці люди. Тому що нам потрібно йти до людей. Ми не зможемо людей попроповідувати людям, якщо ми до них не будемо йти. І через то є багато людей, що ви чуєте, там браття Рачуки, ще хтось, там брат Борис, я знаю, там в Індію їде і так далі. Чому? Тому що проповідувати Євангеліє людям для того, щоб їх приводити до Бога. Нам потрібно йти, це наш поклик, це наше покликання, щоб нам потрібно йти за грішниками. Не просто чекати, коли вони прийдуть до нас. Не просто сидіти і думати, от вони, можливо, прийдуть і, можливо, вони покаються. А потрібно робити щось для того, щоб вони прийшли. Потрібно йти в цей світ. Тому що це поклик для нас від Бога. Амінь? Це велике доручення для нас, щоб ми йшли і проповідували Слово Боже. Це те, що Бог предназначив для нас. І не тільки ми тут живемо в Америці, і йти до американців, і до сусідів, і то, що якраз брат говорив, відношення строїти з сусідами і так далі, і їм розказувати про Бога, і їх приводити до Бога. Таким чином, як я сказав, що риба сама в лодку не запригує, її треба ловити. Треба поїхати туди, потрібно взяти з собою там удочки і так далі. І знаєте, що саме цікаво, під час цієї рибалки з нами було пару таких професіоналів, буквально пару людей, які в Сакраменто були, вони знали, як ловити рибу. Ну, а й останні були такі, як я. Тобто вони, ну, перший раз, ну, можливо, не перший раз, але ту удочку бачать. І в 6 ранку, навіть раніше, мабуть, в 5:30, вони кажуть, може це було, ми на 3 дні їздили на лодці, і вони кажуть, ну, ви як хочете, ви можете там спати, брекфаст мати, але ми в 5:30 ми встаємо, і ми йдемо вже рибу ловити. І вони знали точно, як закручувати ці крючки, як там наживку робити, як все робити для того, щоб риба спіймалася. І оказується, для того, щоб так само у християнстві, для того, щоб люди покаялись, для того, щоб їм проповідувати, нам потрібно вчитись. Нам потрібно поїхати, можливо, в біблійну школу, читати Біблію, просто займатися самообученням. Тобто вивчати Слово Боже, щоб бути свого роду професіоналом, як іти і ловити цю рибу. І це коли наші діти йдуть в школу біблійну, коли хтось з церкви їде там на школу. Це дуже важливо, щоб ми благословляли тих людей, щоб ми підтримували тих людей, тому що це добре, якщо людина поїхала, повчилась. Я знаю, деякі брати з нашої церкви, вони роками були в школі біблійній, вони вчилися. І ми бачимо хороший результат. Навіть те, що ми знаємо, я буквально вчора там спілкувався з Алексом Ковальчуком, він їздив в Тексас там вчитись. І, знаєте, я бачу, що якраз це воно діє, тому що ми, коли вчимось, коли ми вивчаємо Слово Боже, то тоді буде більше толку. Ці брати, коли зі мною були на рибалці, вони саме більше спіймали риби, тому що вони саме більше розуміли, як треба ловити. У нас там риба вона зривалась і уходила, і ми не знали, що з нею робити, тобто як її там
підсікати, чи як там, що вони говорять, але в них, мабуть, почти що ні одна рибина не зірвалася, вони все знали точно, як робити, тому що вони були професіонали. Важливо нам вчитись, як ловити рибу. Важливо нам вчитись, як ловити рибу, але моя сама головна думка навіть не про це. Написано Ефесянам, коли ми відкриємо, давайте Біблію далі, Ефесянам 2:8, написано такі слова. Ви спасені через віру Його великою добротою, і не за ваші заслуги, это Божий дар, і не за діла, так що пусть ніхто этим не хвалиться. Ну, це такий новий переклад. Саме цікаве, Біблія говорить, що ми спасені через віру, по благодаті Божій, по Його просто любові. І так сталося, коли ми були на цій рибалці, просто продовжую за цю рибалку, що ми попали на, виходить, там риба вона плаває не поодиночку, а плаває дуже великими такими косяками. І ми попали на цей косяк. І коли ми попали на цей косяк, то ту рибу, навіть такі неуки, вони теж ловили, і можна було чим хочеш її ловити, тому що дуже-дуже багато було цієї риби. Ми спіймали 600 рибин. Це була туна, 600 рибин, здорових рибин. Тобто, і потім вони навіть об'являли, навіть газету написали, що це якесь таке чудо, тому що так багато риби спіймали. Але що вийшло? Вранці, коли в 5 годин ранку ми встали всі, і всі віруючі, всі браття, там половина було пастирів, і вони кажуть, ці рибаки то знають, як робити, а ми ж то не знаємо, що ми будемо робити. Давайте ми помолимося, щоб Бог нам дав хорошу рибалку. І вони помолились. І що ми віримо, що Бог дав нам благодать свою? Я за що маю в виду, шановні брати і сестри? Немає різниці, ми можемо піти до невіруючих, ми можемо закінчити багато біблійних шкіл, ми можемо бути докторами богослов'я, ми можемо знати точно, як говорити, від А до Я, але якщо там не буде благодаті Божої, людина не спасеться. Людина якраз спасеться і за благодаті Божої, тому що якраз це дар Божий. Шановні брати і сестри, через то я хотів би сказати, що нам потрібно робити це, нам потрібно йти, нам потрібно вчитись, нам потрібно прилагати усилля і так далі. Але якраз надіятись нам потрібно не на себе, не на нашу учобу, не на наші, можливо, там, способності і так далі, а ми полагаємо нашу надію тільки на Господа Ісуса Христа. Тому що Він є наше спасіння, тому що якраз Він є той, який дає благодать для спасіння. І є той, який може зробити так, що ця невіруюча людина буде спасена. І, шановні брати і сестри, багато в нашому житті, що я зрозумів, що часто виходить, людина щось хоче добитися, і ми щось молимось і чекаємо. І Біблія каже, що Бог дасть якраз допомогу благовременно. Тобто, можливо, це кажеться, що це останні, можливо, це вже все, останні хвилини, можливо, це кажеться, що це зламаєшся, що вже не буде відповіді, але якщо віриш до самого кінця, то Бог по-любому дасть відповідь. Саме цікаво, як ви думаєте, Іосиф, наскільки він був перед тим, щоб просто зламатись, тому що він був там і в рві, і потім був в тюрмі, і так далі. І скільки було якраз такого шансу для того, щоб зламатись. Але він що робив? Він продовжував довіряти Богові. Він продовжував довіряти Богові. Ми читаємо за Даниїла, що саме цікаво, що коли цар сказав, чи Даниїл, чи Бог тебе почув, він каже, да, я довіряв Богу, і Бог мене почув. Слава Ісусу Христу! Шановні брати і сестри, Бог, Він якраз є багатомилуючий, і Бог є той, який нас зрозуміє, який нас почує.
І, можливо, в цьому зібранні хто-небудь з нас є, хто страдає, ну, можливо, бореться з якоюсь проблемою, якась є проблема, або якісь є питання, на які немає відповіді, шукаєш цю відповідь і думаєш, Боже, коли ж прийде ця відповідь, коли ж прийде якраз ця допомога, як Бог дасть відповідь вчасно. Написано 4 розділ Євреям, 14 вірш і нижче. І так, раз у нас є великий пересвященник, піднявшийся вище небес, Ісус, Син Бога, давайте будемо крепко держатися віри, яку исповедуємо. Ведь у нас не тот пересвященник, який не способен посочувствовать нашим слабостям. Нет, наш испытан, подобно нам, всеми испытаниями, кроме греха. Так приблизимся смело и бесстрашно к престолу милости, чтобы обрести доброту и милость именно тогда, когда мы нуждаемся в помощи. То есть, если мы будем надеяться на Бога, я дуже верю, что Бог нам допоможе. И я дуже хотів би, щоб ми вдохновились, шановні брати і сестри, потому що, можливо, ми все зробили, так само, як на цій рибалці, можливо, все зробили, але воно не виходить. Получиться, можливо, останній момент. Можливо, в останній момент, але Бог вийде на зустріч. Єремії, 17 розділ, говорится такие слова, 7 вірш. П'ятий вірш, я вибачаюсь. Так говорит Господь: проклят тот, кто на человека уповает, плоть считает силою, чье сердце от Господа отвратилось. Будет он подобен колючему кусту в пустыне, не увидит он блага, будет он ютиться в пустыне каменистой, на земле соленой и безлюдной. Библия каже, людина, яка надіється на людину, і яка в нашому перекладі говориться, що робить своє тіло опорою, то є сам себе, сам на себе надіється, або надіється на другу людину, то вона не буде благословена. Вона не буде благословена. Через то, шановні брати і сестри, ми надіємося не на себе, ми надіємося не на свої усилля, ми надіємося не на свої способності, но ми надіємося на Бога. І сьомий вірш говориться так: благословен тот, кто на Господа уповает, надежда его Господь. Будет он подобен дереву, посаженному у воды, у потока, оно пустило корни, не боится, что зной наступит. Листва у него густая, год засушливый ему не страшен, плодоносить оно не перестане. Слава Ісусу Христу! Шановні брати і сестри, якщо ми будемо надіятися на Бога, якщо ми не будемо опускати руки, а будемо йти до Бога з надією, тому що Він є наша охорона, Він є наше прибіжище, то Бог нам обов'язково допоможе. Давайте будемо пам'ятати, що Божа благодать, вона є сильна допомогти нам в наших питаннях, які в нас є. І давайте будемо пам'ятати так само, щоб нам бути хорошими рибаками, щоб нам виконувати волю Божу, то ми не можемо просто сидіти. Нам потрібно йти і приносити плід для Царства Божого. Амінь. Давайте, будь ласка, встанем все на ноги и заспеваем песню «Ты никогда не предашь меня». Ты никогда не предашь меня, тревожные дни не оставишь меня, не вырвет никто из твоей руки, все потому, что ты любишь меня.
стражи ночной, пребываешь со мной. Силы даешь на пути домой. Плачешь со мной, если беда. Все потому, что ты любишь меня. Бурю и ураган, стужу, дождь и зной, рядом Иисус со мной, потому что ты любишь меня. Бурю и ураган, стужу, дождь и зной, рядом Иисус со мной, потому что ты любишь меня. Если в душе забываю тебя, молишься ты день и ночь за меня, ведь ты никогда не предашь меня. Все потому, что ты любишь меня. Бурю и ураган, стужу, дождь и зной, рядом Иисус со мной, потому что ты любишь меня. Бурю и ураган, стужу, дождь и зной, рядом Иисус со мной, потому что ты любишь меня. Все потому, что ты любишь меня. Сердце мое славит тебя. В руки твои себя даю. Все потому, что тебя я люблю. Бурю и ураган, дождь, рядом Иисус со мной, потому что ты любишь меня. Бурю и ураган, стужу, дождь, рядом Иисус со мной, потому что ты любишь меня, потому что ты любишь меня. Слава Богу, дорогі брати і сестри! Дякую Богу за ту можливість бути разом з вами сьогодні на цьому місці. Дякую брату пастору за ту можливість, що можу сьогодні бути разом з вами, ділитися словом і те, що Бог зробив і робить в нашому житті. Я приїхав з України, зі Львова. Вперше в Сполучених Штатах, і мені дуже цікаво було побачити цей край. А особливо приємно вражає те, що багато народу Божого, переїхавши, переселившись, зорієнтувалися і все одно продовжують слідувати за Господом. Будуються доми молитви, багато домів молитви, служіння. Це чудово бачити, що де б не був ти, на якому ти би не був місці, Господь з тобою, Він благословляє і допомагає служити йому. Слава Господу за цей добрий час. Я в Львові несу пасторське служіння, одружений, маю троє дітей і несемо працю в Україні, також і стараємося в різних інших містах також працювати. І буває так, що ми направляємо також наші взори, щоб далі, можливо, і служити і іншим народам, тому що Бог піднімає багато українців. Багато українців, вони вже є в різних країнах,
і служать людям, і люди навертаються до Господа. Це дуже приємно чути, і що звідси Бог послав вас сюди, і ще далі, чи Мексика, чи Індія, чи Китай. Це чудово, що Бог дає можливість. І церква, благословіння церкви залежить, наскільки вона працює місійно, евангелізує. І це навіть розказують люди. Я багато маю спілкування з скандинавами, і вони розказують, що вони послали сотні місіонерів, і церква виділяє багато коштів з бюджету своєї церкви на місію. І це приносить ще більше благословіння. Вони дивуються, каже, ми ще більше бачимо благословіння Боже. І коли ми зменшуємо, коли ми обрізаємо наш бюджет щодо місії, до евангелізації, ми бачимо, як ми деколи починаємо шкандибати і не можемо оплатити навіть все, що потрібно. І вже досвідчені брати сказали, що це залежить, це залежить. Це потрібно для Церкви Христової, і те, що брати переді мною говорили, це є благословіння. В цьому є воля Божа і Боже благословіння. Я хотів сьогодні звернутися до Євангелії від Матвія, 6 розділ, і з 5 вірша буду читати такі слова, 5-6 вірш. Євангелія від Матвія, 6 розділ, 5 вірш. А як молитесь, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися отцеві своєму, що в тайні, а отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Я зачитав слово з Нагірної проповіді Ісуса Христа. Христос прийшов на цю землю і навчав людей. Він приніс науку від Отця Небесного. Він був посланий живим Богом. Він був посланий для того, щоб показати людству дорогу і живе спілкування з живим Богом. І Христос, коли прийшов на цю землю Палестини, Ізраїля, Він оцінив ситуацію перше всього. Він побачив, як люди моляться. Він приніс те, що було в його серці, як, щоб людей навчити, але Він побачив, що люди вже мали свій стандарт. Люди мали вже свої ритуали, люди мали свої постанови, як молитися до Бога або до того, кому ти поклоняєшся. І Христос зробив аналіз, і Він з цього аналізу почав говорити і навчати людей, як потрібно не молитися. Перше всього, Христос показує народу ізраїльському, Він каже, що серед вас є люди, які моляться. І, можливо, ви думаєте, що ці люди, вони знають правильну дорогу, тому що вони є релігійними діячами, вони стають на перехрестях вулиць і піднімають свою молитву до Бога. І прості люди йдуть, проходять мимо і бачать, що людина стоїть і молиться. В цей час не було швидких машин, не було якихось швидких переїздів, і люди перехрестя переходили на волі або на зуслом, або переходячи пішки, йшли повільно. І в цей час можна було демонструвати свою набожність, свою релігійність на перехресті. Тому що на перехресті люди зустрічалися з тими, кого вони раніше могли не бачити. І тому фарисеї вибирали таке місце. І люди думали, о, я йду і я не молюся, але оцей чоловік, фарисей, який він набожний, як він молиться гарно.
Пізніше Христос каже, серед вас є ті, які встають в синагозі і піднімають молитву свою, і ви думаєте, що це так має бути. Ще один аналіз, це наступному вірші 7 Христос каже, що не будьте як ті погані, які промовляють і думають за своє велемовство, будуть вислухані. В російському перекладі ви бачите в многословії. Тобто Ісус аналізував, і Він дивився, що були люди, язичники, які не знали живого Бога, але вони також поклонялися своїм богам, своїм божкам, ідолам, і вони так поступають, тому що вони хотіли догодити комусь. Коли ви побуваєте в Індії, то в них є 33 мільйони богів, і вони собі створюють цих богів для того, щоб їм поклонятися різним речам, різним речам. І Христос дивився на це, і деякі люди думали, ось дивись, як правильно. Але Христос підкреслив і каже, так не потрібно. Христос каже, коли молитесь, не будьте як ті лицеміри. Христос використав слово ще з давньої Римської імперії. Слово лицеміри використовувалось до тих людей, які виконували роль в театральних постановах. Були театри, і люди ввечері збиралися, і були артисти. І вони надівали на себе маску, і вони грали роль іншої людини. Людина могла бути доброю, а їй давали роль зіграти злої людини. Після театральної постановки людина знімала маску і була зовсім іншою людиною. І також навпаки, добра людина могла грати, зла людина грати добру людину, знявши маску, вона не змінювалась, вона була такою в житті. І Христос використовує це слово, бо не будьте як ті лицеміри, тобто це люди, які надівають маску, це люди, які грають в театр, це люди, які показують, вдають себе певними релігійними, набожними людьми. І він натякав на цих людей, які стояли на перехрестях, які піднімалися в синагогах, і тих людей навіть, які були і думали, що багато сліві в таких якихось сильних вимундрованих словах вони зможуть догодити Богові. Христос сказав, що каже, прийдіть до Отця Небесного, відкрийте своє серце, і що в тайні. Каже, закрий комірчину, мав Христос на увазі, що не ставай на перехрестя, але в тайні свого серця знайди спілкування з живим Богом один на один. Коли ти молишся, то шукай лиця Божого, але не лиця людей, щоб вони похвалили тебе. Христос каже, що таким нагорода вже є, їх люди похвалять. Але що толку з цього? Молитва не має того ефекту. Христос приніс навчання, науку того, що молитва, коли ти молишся в тайні Отцеві Небесному, і ти бачиш, що Бог явно показує в житті, що Він є живий Бог. Ось цього Христос бажав, щоб люди, вони навертаючись до Бога, молячись до Бога, використовуючи цей час з Богом, вони переживали єднання живе з Богом. Не задумуючись, що буде людина думати, яка є збоку, не задумуючись, чи я догодив цій людині. Тому що Христос каже, такі люди, вони більш годяться до лицемірів. І сьогодні, в цей вечір, я хотів, брати і сестри, розказати про те, що це слово, воно стосується мене. Тому що в моєму житті я теж був цим лицеміром, який жив в релігійному суспільстві, в релігійному обрядах, і виконував це, і не знав живого Бога.
Я виховувався в релігійній сім'ї, де батько мій висвятився на священника православного в Одеській духовній семінарії. І 6 років він навчався в семінарії, і пізніше його на практику посилали в різні області, і він їздив в церкви і службу свою виконував. Я як старший син мого батька, він часто кликав нас з Львівщини, щоб ми приїздили і були разом з ним, і ми з мамою їхали туди, щоб бути разом з батьком. І я, будучи підлітком, я починав допомагати своєму батькові, і батько побачив, що це добре є, і він каже: «Я буду тебе готувати на священника, я все устрою, ти поступиш в семінарію, і, будь ласка, вчися всього, що тут є». І коли ми приходили в якесь село, приїжджали, то я дзвонив в дзвони, люди сходили з церкви, знали, що на сході, на півдні кажуть: «Батюшка приїхав». І син його вже є. І я все батькові помагав, кадило, миро, все подавав для того, щоб була служба. І не раз батько хотів похвалитися своїм сином, і він ставив мене посеред храму з людьми. Якщо ви уявляєте, православні чи католицькі храми, вони мають відділення, називається завхаристія, тобто де священник служить, і там є двері, такі ворота, і вони деколи відкриваються, і виходить священник до людей. А люди знаходяться поза цією стіною, і там слухають, як співає і службу робить священник. Я часто був з батьком, майже завжди з батьком там, тому що прислуговував все, всі вивчав правила, ритуали до від одягу, вдягання одягу, навіть як на рукавники, як все, фелон, тобто підрясник, хрест, тобто всі ці кроки я вивчав, дивився, як це потрібно робити. Але приходив деколи такий час, коли батько з 8 години ранку мене ставив на утренню, яка відбувалася до 1-ї, і від 1-ї до 3-ї була служба Божа, а пізніше ще за мертвих ми молилися. І мені потрібно було стояти дуже струнко, і в підлітковому віці хочеться десь поворухнутися. Ну, ви маєте дітей, внуків, і ви бачите, що хочеться десь би їм щось, бо не все так цікаво, і не все вони розуміють. І я так само розумів, що і мені хотілося, але я себе заставляв, тому що церква, люди прийшли і дивилися на сина ксьонза або батюшки. Вони дивилися, як це він буде складати ці пальці, як це він одягнутий, як це він стоїть, чи він не крутиться, чи він не вертиться, чи він правильно ці поклони б'є. І я бачив цей погляд людей. І це було нелегко, це була для мене, українське таке слово ми маємо, жандармерія. Це було вишколення такої армії, струнко стояти і не рухатись. І проходили ці години, для мене це була каторга, це було дуже важко. І коли вже закінчувалося, я біг і втікав десь далеко, біг, щоб трошки відпочити від цього всього. І я зауважив, що будучи в церкві, коли батько брав Біблію, Євангелію, він казав: «Будьмо уважні, Євангелія читання». Я ніколи не слухав цього, що батько читає, яку він проповідь говорив, мене це не цікавило. Я подивився поверхневі ритуали, що схопив, то схопив, і далі побіг собі. І я побачив, що коли ти підростаєш в релігійному суспільстві, ти не є обезпечений від якоїсь темряви, чи від недобрих справ, чи від якогось гріха. Гріх легко заходив в наш дім, незважаючи на те, що в нашій квартирі було біля 150 образів, ікон. Тобто ми поклонялися Марії, Івану, Петру, Катерині і так далі. Ми це робили, і
Я бачив, що в моєму підлітковому віці друзі, які запрошували мене на різні справи, воно починало мене захоплювати. Чи це куриво, чи це алкоголь, чи це інші східні єдиноборства, чи це інші групування в якісь такі негативні групи людей, щоб робити зло один одному. І це мене дуже захоплювало. І в неділя приходила, це було ввечері, а приходила неділя, мене досить гарно одягали, син священника повинен гарно виглядати, і я гарно виглядав, і люди дивилися на мене, і люди цілували батюшки руку, і вже готові були мені цілувати. Але я забирав руку, тому що в цей час я почав задумуватись над своїм життям. Дорогі люди, ви не можете цілувати і мені руку, тому що два дні назад, можливо, я бив вам вікна, можливо, злодійство якесь могли зробити. Я розумів, що моє життя починає набирати двоякого змісту. Воно набирало такого один там, а другий інший там. І воно настільки почало я бачити, що моє серце, воно наповнялося гріхом, і гріх почав займати більше і більше місця. Батько побачив теж щось недобре зовсім, але він думав, що він зможе витягнути мене і допомогти мені, щоб все було добре. І коли приходили великі свята, він брав святу воду і кропив людей. Особливо на вербну неділю кропить людей. А коли підходив до сина, то вдвойні більше наливав на мене води. І я бачив, що ця свята вода, вона просто змочила мою сорочку. Я бачив, що виходячи з церкви, сорочка моя висухала, але гріх прогресував. Моє серце наповнялося злими речами. Скверні слова – це була звичайна мова. І це були звичайні речі – побитися десь щось зробити таке своїми друзями. Я побачив, що моє серце почало тягнутися до темряви і більше приліплятися до цього. Мені запропонували займатися екстрасенсорикою, тобто виходити в космос, поклоніння дияволу. І я, не задумуючись, новими речами почав захоплюватись і робити це паралельно. Паралельно йти в церкву і паралельно робити інші речі. Батько брав святий єлей, як він називав, що каже, я молився, освятив, і він мазав хрест на моєму чолі, щоб зміни деякі відбувалися в моєму мисленні. Але я бачив, я осознавав це, що моє мислення не мінялося, що ці святі речі, які називав батько, вони не мали ніякої дії на мене. Саме гірше це було те, що вже в такому молодому віці мені запропонували також зайнятися певними такими темними речами наркобізнес. Щоб зайти в цю сферу, шукали таких молодих людей, мені було 16 років вже цей час, що через них легше деякі справи робити, і ми почали збирати, готуватися до цієї справи. І знову приходила неділя, знову приходила церква, і люди казали, о, як гарно він хреститься, як гарно він говорить багато раз Діву Марію молитву, Отче наш молиться багато разів, як це він це все добре робить. Я це вивчив на пам'ять, я це собі робив автоматично. А моє життя, моє серце, воно було зовсім на іншій стороні. І в цей час воно мені тягнуло все нове і нове. Я відбував у церкві час, більше і більше я вже зміг стояти струнко, нормально, по-солдатськи привикаєш до цього. І батьки думали, що все їм вдалося, і батько інтенсивно почав готувати мене до семінарії. Він вже почав знаходити канали, тому що треба було і заплатити, щоб поступити в таку семінарію. І
все було готово, і я не переживав за це. Я розказував моїм друзям, що я буду вчитися і буду там, ну, так само, як мій батько, великі храми. Ми були вже на прийомі в Філарета, в канцелярії, і вони клали руку на мене, і все було, все нормально. І я бачив, що я розривається в мене дві особистості, якби моя особистість почала ділитися на двоє. Мені стало важко бути в цьому і не проявляти себе, тому що гріх і темрява, вони завжди починають себе проявляти. Так само, як і добро, і благословіння. І в цей час були такі справи, що мені хотілося втікати від людей. Я почав боятися, збираючи наркосировину, ми почали тільки, і я дуже страх на мене напав, тому що я боявся поліції і боявся конкурентів, які могли нас просто прибрати і нас могло не стати. Я почав боятися цього, і було дуже страшно, я не міг цього сказати. Я бачив, що батькові ритуали, вони не впливають на мене, і страх він зажимає мене, і гріх він починає захоплювати все моє мислення, і я не знаходив спокою. І мій товариш, з яким я вчився в школі, він прийшов до мене одного разу і каже: «Володя, моє життя змінилося, і в мене життя стало новим». І мені для цікаво було, тому що він був якраз тим сином екстрасенса, відомим тоді ще в радянський час. І він каже: «Я, змінилось моє життя, я вже не маю мук від диявола, тому що те, що батько робив, це темрява, це недобре, я побачив це». І ми разом з ним виходили в цей космос, і ми разом, я думаю, щось нове зараз придумали, і будемо цікаво познайомитись, побачити. І я сміливо пішов до нього і почав вивчати, слухати, що це було. І він почав розказувати, співати, говорити. Він був якимось таким незвичайним. Не були наш вечір звичайним, чи при алкоголі, чи при якихось скверних словах, чи про якісь там дівчата, ще щось інше говорили. А він говорив про одну особу. І я подумав, що це якийсь, що йому трошки вже недобре з головою, і він став фанатом ненормальним. І він говорив про Ісуса Христа. І я йому кажу: «Руслан, ти не розказуй мені про якогось чоловіка чи про релігію нову, але ти не можеш зрозуміти, тому що я син священника, і в нас багато образів. Я йому перерахував, скільки я храмів відвідав, де я бував, і я йому кажу: тобі не по дорозі, ти не розумієш, я все це знаю». І він ще свідкував, розказував і про того самого Ісуса. І я кажу: ну не підходить мені твій Ісус. Твій Ісус, я його не знаю. Я знаю Марію, Павла, Петра, ми їхні образи маємо, молимося, цілуємо, все чудово. А він каже, що я тобі не свідкую про нову релігію, але я тобі говорю про особу, яка віддала своє життя за тебе і помер за тебе. І я йому кажу: це нісенітниця якась, я не розумію цього. І давай не будемо про це. Я впирався, і він каже: я буду молитися за тебе. Я знову був вдома і не мав спокою, я не знав, де мені знайти спокій. І якось з тим товаришем мені було особливо якось, так незрозуміло. І я все одно прийшов знову до нього. Вечір за вечором він співав, він говорив, а я впирався. І казав: мені це не потрібно. І він каже, одного разу каже, що Ісус, він чистий, він святий, він добрий. Я кажу: ну чому всі вечори для тебе це Ісус? Немає щось іншої теми? Він каже: ні, Ісус звільнив мене, дав мені нове життя, і він може це зробити тобі. І він казав, каже: Ісус Христос може звільнити тебе від гріха. Ісус Христос може звільнити тебе від страху. І так далі він говорив, говорив. І
іменно це слово, воно дуже торкнулося мене, що Ісус може звільнити від страху і від темряви, від гріха. І я почав відкривати своє серце і цікавитися, що ж це за Ісус, якого я не чув, не знаю і мені не розказали про нього. І він каже, Ісус відкритий до тебе, він любить тебе, він помер за тебе і він хоче дати тобі нове життя. Нове життя, я не розумів, що це таке. Я думав, що це щось таке, ну, неймовірно, щось земне. І він каже, ні, не земне, але це з небес. І в цей вечір я йому кажу, що потрібно робити, які молитви, і скільки хреститися, скільки поклони бити. Я все виконаю, щоб твій Ісус мене почув. І він каже, Володя, це неправильно. Ісус, він Господь. Він знає твоє серце. Він знає все, що в тебе є. Просто молитві прийди до нього, як ти є. І почни говорити до нього. Він тебе зрозуміє і почує. І коли я впав на свої коліна, я не міг підняти голови, тому що я розумів, що я є великим лицеміром, що я був тим фарисеєм, який був з людьми одним, зовсім іншим всередині. Я бачив, що моє життя почало котитися до якогось завершення. У мене були думки, що я не бачу виходу зі страху, з тої темряви, і навіть, щоб немає змісту жити, такі думки були. І в цей вечір я почав говорити так, як було на серці Ісусу. Я почав говорити те, що я робив, те зло, це недобре. Я говорив, Ісус, якщо ти є, якщо ти мене чуєш, мене розумієш, або можеш мене почути, такого лицеміра, будь ласка, прийми мою молитву, прийми моє прохання. Я переживав такий доторк Божий, що плачучи я молився і просив прощення Ісуса Христа. Я прикликав Його ім'я, я прикликав Його жертву на Голгофі, я просив за прощення гріхів і казав, Ісус, зайди моє життя, зміни моє життя. В цей вечір, якраз зараз вересень місяць, 26 років назад, а воно пам'ятається, як сьогодні, я відчув, що тягар спав з мого серця. Мій розум почав світліти, мої думки почали світліти, і я відчув, що страх відступає, і якась сила, особлива, світла сила починає наповняти моє серце. Я почав зауважувати, що я не робив якихось ритуалів, а воно діє. Я почув, що є живий Бог. Я почув, що є живий Ісус. І коли звернувся до Нього, Він зразу ж відповів. Він зразу ж дав чисту думку, чисте серце. І я побачив, що кров Ісуса Христа має більшу силу, ніж якась вода чи якась олива. Я побачив, що кров Ісуса Христа це настільки сильно, що воно є дієве. І я розкаявся в своїх гріхах. На наступний день я поїхав на склад і спалив все дотла. Написано, що достойний плод покаяння звершить, спалив все дотла. І компаньйони, які вже були зі мною, вони казали, ти ненормальний, ти спалив гроші, це ж кошти великі. І я кажу, дорогі друзі, я маю на це право, тому що я попрацював найбільше, і я маю на це право, і я хочу звільнитися від цього. Ісус – це мільярди. Ісус, Його спокій, Його мир – це прекрасно бути з Ним. І кажу, раджу вам, теж прийдіть. Але вони сказали, ні, нам не по дорозі. І радість наповнила моє серце, коли я прийшов додому, моє лице було зовсім нормальним. Раніше воно могло бути скривленим, іншим, а я почав читати Євангелію, почав шукати Ісуса Христа, спілкування з народом Божим. І мої батьки зауважили, що щось не те відбувається. І вони почали розпитувати, я почав говорити. І вже пройшло біля 2 місяців, і мої молитви, вони відбувалися вечорами, після 11-ї вечора.
тому що я не міг молитися вільно в домі, тому що я вже не хотів цілувати ці картини, я не хотів хрестити свої хрести якісь ставити чи поклони бити. Я бачив, що це марне, придумане людьми. І я просто схиляв свої коліна і кликав до Ісуса, Ісус мене чув. І одного вечора, коли я молився, я пережив те, що я молюся, говорю, мені добре, але я не розумію, що це. І я злякався. На другий день прийшов до мого друга і кажу, щось, напевно, недобре. Тато казав, що підеш в ту секту, і тобі трошки може і помрачитися, і можеш не зовсім здоровим бути. І я кажу, друже, можливо, щось зі мною стається, я не знаю, що таке. Він каже, що? І каже, давай підемо помолимося до Господа і побачимо, що то відбувається з тобою. І ми почали молитися, я молюся на українській мові, і якраз оце наповняє, таке як ріка, воно почало наповняти мене, і я починаю молитися і говорити її слова, які я не розумію. І мій друг, він скочив на ноги і каже, слава Богу, алілуя, Бог хрестив тебе Духом Святим. І ми пішли до братів, з братами помолилися, вони кажуть, Бог хрестив тебе Духом Святим, вітаємо. Це було прекрасно. Ісус, Він не тільки прийняв мене, але Він вилив від Духа свого, хрестив мене Духом Святим, зміцнив мене. І це було прекрасним часом з Ісусом. Мій час завершився, але хочу сказати, що в цій ревності, коли я почав спілкуватись з батьком, то батько каже, це секта, це неправильно. Я йому почав говорити, що Бог і хрещення Духом Святим, дари, така ревність була. Але батько був в шоці і сказав, це ненормально. І я скорочую і кажу, що батьком в нас почалися складності, і мене почали не впускати на служіння. Я втікав, як міг, скакав з другого поверху, щоб піти на молитовне служіння. Хотілося бути завжди з народом Божим. Але прийшов такий час, коли батько каже, якщо ти не відречешся від своєї секти, я відрікаюся від тебе. Я не хочу бачити тебе в домі. Ти позор для нашої родини. І на другий день я знав, що мені потрібно зібрати свої книги для навчання, останній клас, екзамени. І я трошки взяв одягу і пішов в школу, але я не знав, де я буду ночувати і що буде далі. Але я знав, що я не відрічусь від Ісуса. Ісус – це не секта. Ісус – це не релігія. Ісус – це особистість, яка віддала своє життя, змінив моє життя і покликав мене до вічного життя. І я не міг відріктись. Я просто пішов і кажу, Ісус, веди мене далі. І я собі спланував, жде вокзал, переночую, я якось буду ходити в школу. Але мій товариш мене запросив, і я був в них трошки вдома, і церква молилася до Господа. Я перепрошую, я хочу з поваги до пастора завершити і сказати, що дякую Господу, що можу бути з вами, і хочу прикликати до молитви щирої до Господа. Завершую тим, що мій брат покаявся, моя сестра покаялась, і 3 роки назад моя мама лежала хворою на рак, останній день її життя був, і вона закликала мене до себе, до кімнати, і з останніх сил сказала, що всі вийшли. І вона з останніх сил почала плачучи просити прощення в мене і казати, синок, пройшло 23 роки, і я ніколи не могла тобі сказати, вибач за те, що ми морально, фізично тебе зупиняли на ту дорогу, яку ти став. Ця дорога є з Богом. Я це побачила, я це пережила. Бог благословив тебе дружиною, сім'єю. Бог благословляє тебе в служінні. Я бачу, що є твій Бог живий. І я сказав голос, матусю, я прощаю тебе, Бог любить тебе. І вона кивала головою, відкривалася для Господа. І через 5 хвилин вона закрила свої очі назавжди.
Хочу сказати, брати і сестри, що сьогодні ми перед Господом, Богом живим, який є реальний Бог, і Він знає наше серце, Він знає нашу думку, наше ходження, і Він хоче, щоб ми відкрилися для Нього і пішли в щирій молитві до Нього, принесли все, що ми маємо, так просто, як є, а Він так просто дасть відповідь. Амінь. Амінь. Боже добрий, Гарі, Кіля, Мачі, Благословенний Ти, Господь, благословенний ім'я Твоє. Ава, Отче, алілуя, Ісус. Алілуя, Ісус, Господь наш Бог, алілуя. Дякуємо Тобі, Господи, славимо Твої ім'я. Алілуя, хвала Тобі, живий Бог, слава Ісус. Ерміна гейдис, сирібини гейди лаудис, алілуя. Хвала Тобі, Боже, слава Тобі, Ісус, алілуя. Алілуя, наш Бог, подяка Тобі, Ісус, алілуя. Слава Отцю, Ісус, крігери мене гейди лаудис. Алілуя, Ісус, Господь, алілуя, алілуя, ремінде, прайде, прайде, алілуя, слава Отцю, Ісус, Господь, алілуя, ревуні слава Тобі, Боже, ава Отче, алілуя, Господь наш Бог, алілуя, благословенно ім'я Твоє, алілуя, алілуя. Святий, праведний, живий Бог, хвала Тобі, алілуя. Ми йдемо до Тебе у молитві, Господь. Відкриваємо своє серце, свої думки перед Тобою, свої слова, Господь, свої діла. Ти знаєш все, Господь. Ми бажаємо, щоб Ти прощав нас, Господь. Щоб Ти своєю кров'ю сьогодні умивав нас, Господь. Щоб ми мали сміливість сьогодні знову бути з Тобою, піднімати своє лице до Тебе, своє серце відкривати, тому що ми знаємо, що Ти любиш нас, що Ти прощаєш, що Ти чекаєш нас. Алілуя, Господь, Ава, Отче. Ми дякуємо Тобі за таку можливість. Не за те, що ми щось заслужили, до чогось дослужились, але Ти помер на Голгофському хресті, віддав самого себе за кожного із нас. І тому ми стоїмо тут, і тому ми сьогодні маємо цю світлу думку і єднання з Тобою. Слава, алілуя! Слава Анцю Божому, алілуя! Слава Всевишньому, алілуя, за те, що Він благословляє нас, алілуя. Хвала Тобі, Господь Ісус. Ми дякуємо Тобі, Боже, величаємо Твоє ім'я, Ісус. Благослови кожного із нас надалі, Господь. Об'єднуй наші серця з Тобою, один з одним, Господи, що ми завжди шукали спільності з Тобою, і від того спільність один з одним, Господь. Дай нам дорожити, цінити, Господи Ісусе, цим миром Твоїм, алілуя, до якого Ти покликав нас в одному тілі, алілуя. Без Твого тіла немає миру, ми розуміємо це, Господи, і дай нам триматися церкви, народу Твого, алілуя, щоб Твій мир, шалом Твій, Господи, наповняв наше серце, наших дружин благослови, дітей, внуків, хто має, Господи, працю, Господи, служіння благослови, щоб був Твій мир, алілуя, Ісус Господь, Тобі слава, Тобі подяка і хвала, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Братья и сестры, мы будем приходить к заключению нашего служения. Я не получил никаких записок со стороны вашей. Может быть, кто-то словом хочет сказать свою нужду, вы вправе сейчас сказать, и мы тогда будем иметь заключительную нашу молитву. Есть таковые или нет? Нету. Я просил бы вас, давайте мы все-таки благословим и город Львов, из которого приехал к нам брат Владимир. Пожелаем, чтобы церковь, где он на служении, возрастала числом, и благословение было всегда с Божьим народом. Я приглашаю к вас к молитве. Мы будем сейчас молиться и благословлять имя великого нашего Бога. Поднимемся на ноги. Вечный праведный Бог, мы на имя Твое уповаем, и славу Тебе мы воздаем за то, что Ты благ, и вовек Твое милосердие. Мы честь Тебе приносим, потому что Ты благ, и вовек Твоя милость. Мы с благодарностью Тебе за спасение, которое Ты подарил нам и миллионам людей на земле. Мы сегодня услышали свидетельство брата Владимира, который рассказал о себе, как Ты его нашел, как Ты его приобрел для того, чтобы он был Твоим рабом и служителем. Зато мы благодарность Себе воздаем. И мы благословляем его дом, его семью. И милости просим, Господи, на жизнь его семьи, в служении церкви. Благослови его. И да будет благословенный народ нашей церкви и все гости, которые сегодня посетили церковь, благослови. Мы молим и просим Тебя, да будет милость Твоя над нами и при разъезде из этого места. Храни нас, оберегай нас, и благословениями Твоими увенчай нашу жизнь. Тебе слава и честь, аллилуйя, поклонение нашему великому Богу. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа да пребудет со всеми нами. Аминь. С миром Божьим, братья и сестры.